Товаришу полковник, 107-й реактивний артилерійський полк з нагоди святкування Дня Державного Прапору України вишикуваний. Чотири роки тому на нашу землю прийшов загарбник. Прийшов для того, щоб знову повернути, як вони вважають, їхню землю. Але це земля наша. Земля нашого українського народу, і український народ став на її захист. Ми сьогодні дякуємо всім бійцям, всім тим, хто захищав і захищає нашу державність, нашу незалежність, захищає мирне небо над містами і селами України. Подякувати, перш за все, військовослужбовцям за сумлінне виконання функціональних обов'язків, які покладені на нас військовими статутами, військовою присягою по захисту суверенітету і незалежності нашої держави. І повірте мені, що ми з честю і гідністю виконуємо ці всі завдання. Хочу побажати, перш за все, всім присутнім миру, благополуччя, злагоди.